Добрий вечір. Як бачите, вже темніє. Я вирішила піти трошки на вулицю. Мій чоловік зараз читає книжки, читає тести, готується до ліку, той лікарський екзамен кінцевий. Він вже здає його третій раз. Ви запитаєтесь, чому він здає його третій раз, якщо він два рази вже здав той екзамен? Тому що він хоче покращити свій результат. І обертаються на мене люди, дивляться, що я там знімаю. І він вчиться, не хоче йому заважати, перешкоджати. І тому вийшла погуляти. Думаю, розповім вам. Зроблю ще одну частину того, як ми ходили до юриста. Не знаю, можливо, це нам так просто везе, але це вже другий раз, в принципі, таке. Значить, хто бачив наші попередні фільми про те, що наш син подавався на профіль кандидата-керовця, це на, щоб йому видали номер кандидата на право їзди, водійські права, то ви вже ту ситуацію знаєте. Я просто хочу все це продовжити. Як ми були в юриста. Значить, коли ми пішли до юриста, цей юрист є безкоштовний, він відноситься, так якби приїжджає на роботу в староство повітове в Кшанові. Ну, кожне староство має мати безкоштовного правника, тому що люди мають право звернутися з будь-яким питанням до правника безкоштовно. Я знаю, що в Україні теж є така опція, тобто це нормально. Але це не значить, що цей правник не може нам розповісти все, як то має бути. Але добре, йдемо далі. Ми прийшли до цього правника, розповіли всю ситуацію, показали всі устави, які ми маємо. Він передивився це все. І в результаті, коли він нам сказав, що ми маємо повне право отримати, верніше не отримати, а здати заяву на цей номер, що я вже вам казала. Трошки такий непереглядний відок, ззаду сміття понакидали. Тоді ми попросили його, щоб він нам написав коротко одне речення, написав, що в зв'язку з уставою такої-то, пункт такий-то, ми маємо право, перебуваючи на печатці в Польщі, здати цю заяву. І все. А він відповів нам, що він такої письмової опінії, тобто письмового рішення, від себе не видасть. Я не розумію, чому. Просто не розумію. І це вже другий раз. Перший раз у нас була така ситуація, коли ми мусили в Ужгороді Малопольському доводити свою правоту на рахунок того, що випускник поліцейської школи має працювати в Польщі, має право працювати в Польщі без дозволу на роботу. Ми теж пішли до правника, і він теж сказав, що так, згідно тих всіх устав, ми маємо право працювати в Польщі без дозволу на роботу, але письмового рішення свого він нам теж не видасть. Я взагалі тоді не розумію, для чого в Польщі є юристи. Може мені хтось пояснить, може я просто не на тих людей напала. Я в них питалася, а чому ви не видаєте? Він каже, тому що для ужгородів моє рішення не буде мати юридичної сили. А як це? А куди тоді звертатися? Він каже, тільки суд має юридичну силу. То що, виходить по такому невеличкому питанню, як довести свою правоту в тому, що ти маєш право легально перебувати, або ти маєш право легально працювати, то треба подавати в суд? Я не знаю. Може хтось знає, то напишіть в коментарях. Може у вас були якісь ситуації і правник видавав таке рішення, то напишіть, по яких справах приблизно це було, щоб ми орієнтувалися, тому що у нас чомусь був негативний досвід з цього приводу.
Так що це я хотіла вам зняти. І також хотіла ще сказати, що під нашим відео на цьому каналі і на каналі польському, де ми знімаємо, то багато негативних коментарів в плані того, що ми не знаємо законів польських, що нам треба було дати взятку, що ми приїхали до Польщі і починаємо нарікати на Польщу. Хочу відповісти всім тим людям, які таке нам пишуть, що ми взагалі не нарікаємо. Ми просто знімаємо це відео для того, щоб люди, які приїхали в Польщу і стикнулися з аналогічними проблемами, мали поняття, як себе захистити. Тому що бачите, що юристи теж не можуть в цьому допомогти питанні. Я думаю, що можливо б і могли допомогти, якби це були заплачені йому дуже великі кошти. Але я думаю, така невеличка консультація, вона не має дуже дорого коштувати, тому що нічого не складає ніякого великої роботи подивитися в інтернет. Причому ми принесли ту уставу, куди треба дивитися. І просто перевірити, чи ця устава ще є дійсна, чи вона є не відхилена, чи нема новішої устави. І все, і на тому кінець. Розумієте? Тому я хочу відповісти таким людям, які пишуть негативні коментарі, що перед тим, як знімати якесь відео, я завжди перечитую всі закони. Я готуюся для того, щоб не ввести людей в оману, щоб не розповісти їм те, чого я не знаю, чи в чому я не впевнена. І завжди стараюся розповідати людям тільки обґрунтовану відповідь на якесь питання. Тому що... Так ось, на чому я зупинилася. Ага. Що я подаю завжди перевірену інформацію. І якщо я в якійсь інформації не впевнена, а мені задають питання, то я просто людині відписую, що або я перевірю це питання і вам відпишу, або я просто не знаю відповіді на це питання і не можу знайти відповіді на це питання. Але я ніколи не відповідаю людям, якщо я в чомусь не впевнена. Якщо я не прочитала якусь уставу і не побачила, що в тій уставі сказано так і не інакше. Тому що не можна так просто, от просто балямкати язиком і не знати, про що ви говорите. Тому що це може впливати на чиюсь долю. Якась людина може приїхати і розраховувати на одне, а виходить зовсім інакше по приїзду. Вона тоді думає, а для чого ж я послухала того блогера, який розповідав так впевнено, розповідав, що це буде так, так і не інакше. Я не перевірила ту інформацію і приїхала. Може не буде трошки чути, бо вітер. Так що я закликаю всіх блогерів доносити тільки перевірену інформацію. Причому, якщо можна, то посилатися на якісь статті закону і показувати, що ви дійсно компетентні в цьому питанні. Ну не можна просто так говорити від фонаря. Не можна. І недавно я бачила відео одного блогера, в якого 52 тисячі підписників. І цей блогер брав інтерв'ю в жіночки, яка працює в якійсь фірмі, яка допомагає українцям. Але я нарахувала, що вона зробила 10 помилок, коли от цей блогер задавав їй питання на рахунок поліцейської школи, то вона зробила 10 помилок. Вона просто неправильно пояснила людям деякі питання. Я вважаю, якщо вона не знає того, то вона мала просто сказати, знаєте, я уточню відповідь на це питання. Або цей блогер мав просто дати їй список наперед тих питань, які він буде її питатися. І вона мала уточнити це згідно устав. А не просто так від фонаря балямкати. Навіть уявіть собі, вона сказала, що гігієністка стоматологічна – це вже така професія, де ця людина, гігієністка, може робити невеличкі пломби.
Знаєте, мене просто то... Я шокувалася, як то почула. Ну, тому що... Для чого таке говорити, як, власне... В тій професії чітко написано, що має робити гігієністка стоматологічна. Вона не має права ставити пломби, вона не лікар. Розумієте? І це вже велика помилка. Тому я хочу наступне своє відео зняти і розповісти вам, власне, наголосити на ті помилки, які зробила ця жіночка. Я вам конкретно процитую, що вона говорила, і конкретно вам доведу, що вона не мала права такого говорити. Тому закінчується це відео, я дуже вас прошу, всіх людей, які несуть якусь до інших людей інформацію, просто доносьте перевірену інформацію. Все, що я хотіла сказати. В наступному відео я ж вам покажу, на які устави ми спиралися, коли ходили виробляти для сина оцей номер ПКК. Ну все. Усім до побачення. Добрий вечір. На добраніч.